Оперативна обстановка залишається дуже складною, напруженою на всій лінії зіткнення з противником, що в самому місті Бахмут, що на його флангах і околицях. Безпосередньо ворог не припиняє артилерійських обстрілів по наших позиціях на флангах, також постійно ведеться аеророзвідка наших позицій. І ми спостерігаємо на передньому краї противника про те, що ворог постійно укріплює свою лінію оборони, першу лінію оборони, також другу лінію оборони і постійно веде розвідку з метою виявлення наших вогневих позицій, наших командних пунктів, передових пунктів управління для того, щоб знищувати це все і тим самим позбавити системи управління з особовим складом і відповідно вивести зі строю особовий склад. Угу. Так, ну а загалом, на вашу думку, от зараз дуже багато є взагалі і висловлювані політиків і військових стосовно нашого контрнаступу. Чи може бути оце посилення активності на Бахмутському напрямку, в тому числі пов'язане з цими новинами, на вашу думку? Можливо, але ви повинні розуміти, що ми ніхто не знає толком, де буде здійснений контрнаступ з силами оборони України. І то, що Бахмут – дуже важлива точка зараз, мабуть, більше політична для самої Росії, а для нас це просто наша земля, і ми повинні відстоювати кожен метр цієї землі, дивлячись, чи це Бахмут, чи це Авдіївка, чи це інші якісь напрямки зіткнення з противником на лінії фронту. Ну, але все-таки, можливо, ця ситуація, ну, і ситуація лишається досить складною, хочу ще раз це повторити, досить складною. Угу. Ну, а загалом, дуже-дуже багато уваги до цього контрнаступу прикуто, військові як до цього ставляться, на вашу думку, чи варто дійсно про це так багато говорити і політикам, і всім іншим? Ну, раз же всі так багато про це говорять, військові тут залишаються заручниками ситуації цієї, тому що ми ж будемо наступати, здійснювати контрнаступ тільки тоді, коли буде наказ, а то, що політики говорять, мабуть, так треба говорити, і то, що весь український народ про це говорить, теж таке треба говорити, тому... Ну, люди говорять, але контрнаступ, будь-який наступ – це дуже важка, небезпечна операція. І коли вона буде, і скільки тут буде потрібно сили і засобів для здійснення успішного контрнаступу, ну, ми побачимо вже згодом, коли буде здійснений сам контрнаступ. Ну, так, звичайно, що ми всі на ці новини чекаємо. І поки що про це зарано говорити. Но загалом, якщо говорити про фронт, то тут лише зараз на Бахмуті така... А ситуація напружена зберігається, чи є також і інші непрості такі точки? От, зокрема, Авдіївка, ну, такі новини надходили, відомо, тривожні. Так. Наскільки відомо, Авдіївка також має дуже напружену ситуацію, і ворог пробує взяти її в кільце. Так що не один Бахмут, але Донецький напрямок дуже важливий. Дуже важливий, тому що противник намагається всіма силами, він перекидає нові сили на нашому напрямку. В смузі відповідальності з'явились регулярні війська Російської Федерації. Це відчутно в їхніх переговорах. Пішла в них зовсім інша система управління, вона більш цілісна, безпреривна. І відчувається, що там вже діють професійні військові, а не якісь там просто найманці, які мають зброю.